Вікенд на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу 5 ворожих атак. У напрямку Світлодарська противник вів прицільний вогонь з великокаліберних кулеметів. Біля Водяного та Павлополя скинув з безпілотників осколкові гранати, а також обстріляв наші позиції з гранатометів і стрілецької зброї. За минулу добу в Україні майже 7 тисяч нових інфікувань ковідом. Ушпиталили понад 2 тисячі хворих, 105 пацієнтів померли від ускладнень. Найбільше випадків у Харківській, Дніпропетровській, Донецькій областях і в столиці. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані понад 5 мільйонів 250 тисяч українців. І від сьогодні вся Україна в жовтій карантинній зоні. Школи працюватимуть за умови, що 80% їхніх працівників щеплені, принаймні однією дозою вакцини. Для молодших класів і дитсадків зробили виняток. Їх закриють лише, коли регіон опиниться у червоній зоні. Театри та кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць. У кафе та ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком. В спортзалах одна людина на 10 квадратних метрів. Носити маски в громадських закладах і транспорті, а також дотримуватися дистанції залишається обов'язковою вимогою. Інакше обіцяють штрафувати. Зокрема, в Києві заявили, що за порушення протиепідемічних вимог штраф для підприємств стартуватиме від 34 тисяч гривень. МОЗ хоче запровадити обов'язкову імунізацію для певних професій і сфер, згідно з законом. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Конкретний список тих, для кого щеплення буде необхідним, обіцяють оприлюднити згодом. Але вже відомо, що хочуть зобов'язати вакцинуватися педагогів і чиновників різних рангів, працівників міністерств і місцевих адміністрацій. Такий підхід вже передбачено чинним законодавством. Зокрема, статтею 12 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб передбачено, що працівники окремих професій, виробництв та організацій підлягають обов'язковим профілактичним щепленням проти відповідних інфекційних хвороб. Європейський суд з прав людини у квітні цього року підтвердив положення нашого національного законодавства, що обов'язкова вакцинація є законною і може бути необхідною в демократичних суспільствах. Державна діяльність, тиск на керівництво країни і дестабілізація політичної ситуації. Такі версії замаху на першого помічника президента назвали у поліції. В офісі глави держави напад на Сергія Шефіра вважають спробою вбивства, а сам Володимир Зеленський пообіцяв нападникам сильну відповідь. Чорна Ауді, в салоні якої поруч із водієм був Сергій Шефір, рухалася в бік Києва. Раптом з боку лісу пролунали автоматні черги. У водія поцілили тричі. Попри поранення, він зміг дотягнути автівку до паркувальної зони одного із супермаркетів. Кермувальника ушпиталили. За словами медиків, його життю нічого не загрожує. Їхали, вдруг роздались вистріли, ранили водителя. Водитель молодець, поїхав далі. Понятно, що ми ускорились немножко. Було жутковато. Тут же я позвонив в поліцію, міністру МВД, тут же сообщив, куди слідують. У столиці оголосили спецоперацію «Сирена». Нападників розшукують. На місці, куди доїхало авто, працюють слідчі. Щодо версій замаху, то їх у правоохоронців декілька. Усі пов'язані з професійною діяльністю першого помічника президента. Три основні версії, які розглядає Національна поліція. Це в зв'язку з державною діяльністю потерпілого, з метою тиску на вище керівництво держави і з метою дестабілізації політичної ситуації в нашій державі, в тому числі розглядається версія за участю спецслужб іноземних держав. Справа на контролі. Президент Володимир Зеленський, який зараз перебуває у США з приводу останніх подій, записав відеозвернення. Пообіцяв нападникам максимально жорстку відповідь. Тарас Пилипець, Кирило Воронков, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал «Інтер». І з огляду на напад на свого помічника, Володимир Зеленський дочасно покинув Нью-Йорк одразу після виступу з трибуни Генасамблеї ООН. У ньому він досить жорстко розкритикував організацію за безпорадність у вирішенні міжнародних проблем і порівняв її із супергероєм на пенсії, який забув, що хотів зробити. І закликав до більш рішучих дій, адже світ потерпає від невирішених конфліктів, зокрема таких як окупація Криму та Донбасу.
Дві унікальні операції провели в Україні. Уперше пересадили серце дитині, а легені – дорослому. Оперували львівські медики разом із хірургами з Польщі, Білорусі та Києва. Як минули надскладні операції, як почуваються пацієнти, розкаже Христина Гашенко. Львівська лікарня швидкої допомоги у реанімації. 13-річний Максим із Волині. У нього 2 місяці тому стався інсульт. Потрібна термінова пересадка серця. У дитинки є дилекційна кардіоміопатія. Це проблема, яка не дозволяє жити далі без трансплантації серця. Пацієнт знаходиться вже тривалий час на препаратах, які стимулюють серцевий викид. Допомагають серцю працювати, але, на жаль, вони недієві. Максима обстежують та готують до операції. Провести трансплантацію серця допомагають медики з Києва. Серце взрослого донора ми сьогодні вперше пришиваємо ребенку 13-літньому. І у нас є велике несовпадіння по розмірам, по діаметрам сосудів. Тому приходиться адаптувати. Донором став 54-річний чоловік, який помер від інсульту. Операція тривала 4 години, і ось момент початку нового життя. На моніторі кардіографа з'явилися імпульси серцебиття хлопця. Після операції Максим почувається добре. Найбільше хлопця цікавить, хто дав йому шанс на життя. Тепер будеш бігати, пригати. Ти вже не будеш лежати, як раніше. Можна дістати ще серце. Мужчина. Велике спасибі. Це люди з великим серцем. Дякуємо. Дякуємо, що дали серце для нашого сина. А в сусідній операційні медики вперше в Україні пересаджують легені 56-річному львів'янину. Допомагають хірурги з Польщі, які цього року вже провели майже 40 таких трансплантацій. Трансплантація легень тривала майже півдоби, і ось момент успішного закінчення операції. Своїх емоцій медики не приховують. Пацієнти після пересадки органів почуваються добре, результатом медики задоволені. Окрім трансплантації серця та легень, у лікарні швидкої допомоги вперше посмертно вилучили рогівку ока. Операцію планують провести вже найближчим часом. Христина Шенко, Юрій Голубінков, телеканал «Інтер Львів». Штам «Дельта» фактично витіснив решту варіантів COVID-19, заявляють у ВООЗ. За їхніми даними, 99% хворих інфіковані саме цим видом вірусу. Решта штамів «Альфа», «Бета» і «Гама» становлять менше, ніж 1%. Наразі «Дельту» вже зареєстрували в 185 країнах світу. Уперше її виявили восени минулого року в Індії. Відмінність цієї мутації у симптомах. Зазвичай першим з'являється нежить, водночас смак і нюх не зникають. Тож інфіковані часто плутають коронавірус з іншими хворобами. Сполучені Штати пожертвують іще 500 мільйонів доз протиковідної вакцини Pfizer іншим країнам. Перші постачання планують на січень. Штати вже вклали понад 15 мільярдів доларів у глобальну боротьбу з коронавірусом і пообіцяли виділити іншим країнам 1 мільярд доз загалом. Понад 160 мільйонів бідні країни вже отримали влітку. Сполучені Штати готові пожертвувати ще 500 мільйонів доз Pfizer країнам з низьким та середнім рівнем доходу по всьому світу. Ці партії ми плануємо передати їм протягом наступного року. Мініатюрне мистецтво створює скульптор із Єгипту. На кінчиках олівців Ібрагім Белал вирізає фігури фараонів. Використовує лише мікроскоп, ніж і пензлик. На різьблення однієї крихітної постаті митець витрачає 40 годин. Ібрагім має на меті створити музей міні-скульптур, які відтворять усю історію Єгипту від епохи фараонів і до сьогодення. Це мистецтво рідкісне. Мало хто спеціалізується на цьому, оскільки таке різьблення складне і вимагає від художника певних навичок, як-от знання анатомії та мистецтва скульптури загалом. Усе це необхідно, щоб відтворити справжні і точні розміри фігури. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.